Олегом Лісним, політологом, який долучається до нашої розмови. Пане Олеже, мої вітання. Вітаю. Вже почала говорити про ситуацію в Москві, посилення патрулювання, можливі теракти. Тож, чого бояться росіяни? Що за такі настрої? І дійсно підкріплюються вони ще й з-за кордону? Чи дійсно таки Путін планує теракти в Російській Федерації, самоорганізовані, і розвідка Сполучених Штатів не жартує на цю тему? Ваша думка? Ну, чесно кажучи, якщо не помиляюсь, майже збіг термін цієї загрози, так? Там було 48 годин, вже, я думаю, зараз набагато менше. По великому рахунку, я не розумію, навіщо це Путіну, тому що він і так вибори виграє. В тих моментах, коли він використовував теракти, це було, ну, з цинічної точки зору, з людоїдської точки зору, це було виправдано. Зараз у нього все по великому рахунку ок, тому, чесно кажучи, я не схильний не довіряти нашим партнерам, але поки що ці прогнози не є реалістичними. І вони не відбулися, можливо, це станеться трошки пізніше, я там пожалкую про свою оцінку, але я не розумію, навіщо це Путіну. Ну, поки що ми не бачимо якихось терактів, бачимо тільки масовану дронову атаку на багато російських областей, і, зокрема, на законні військові цілі, такі як, наприклад, заводи, які ремонтують авіацію, або нафтопереробні заводи. Пане Олеже, зміни всередині України в Міноборони, кадрові перестановки. Давайте поговоримо про це. Зокрема, екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нині призначили на посаду посла Великій Британії. І сьогодні з'явилася інформація, що він пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним. Власне, що це за історія з ВЛК? Бо на тлі цього вже йдуть розмови про те, що ВЛК для генерала та ВЛК для звичайного солдата – різна історія, і що вийти з лав Збройних сил України без непридатності неможливо. То, що прошу ваш коментар. Ну, дивіться, я не хочу коментувати чутки, це перше. По-друге, те, що відбулося, я вважаю державницькою позицією пана Залужного, маю на увазі те, що він згодився поїхати послом в Британію, тому що там тривалий час, якщо міряти термінами війни, тривалий час не було посла. А це та держава, яка з першого дня нас підтримала, тому я вважаю, що це його державницька позиція і це на користь. Все, що відбувається навколо цього призначення, і оце те, про те, що ви сказали, я вважаю, що доки воно не перейшло в офіційний якийсь момент, да? Що дійсно він пройшов ВЛК, дійсно про це скаже Залужний, там ще інше прізвище називається, я не хочу коментувати, тому що це схоже на білий шум. А зараз треба говорити про ефективність. Тому ми розглядаємо призначення Залужного не як якесь заслання, на вашу думку, а як саме взаємне рішення. Дивіться, по-перше, давайте так розмежуємо. Є там політичні амбіції, які навісили на Залужного, тому що я жодного разу не чув від нього, від його оточення, що він хоче стати президентом. Цього не було. Це факт. Інший момент, що для держави Україна таке призначення вагоме і корисне. Ну, вагоме і корисне. Тому тут крапка. Далі будемо дивитися, що станеться. А які перспективи Валерія Залужного на цій посаді? Чи є якісь загрози за кордоном для нього? Загрози для будь-кого з українців є скрізь. Він військовий, тому це один із елементів. Але ж я про плюси. Це людина, яка відома всьому світові, яка може говорити чітко як військовий. Але я сьогодні взнав, що в нього є і дипломатична освіта, і він володіє англійською мовою. Тому він може з цієї трибуни, по великому рахунку, ні, не трибуни, трибуна – це для політиків, а з цієї позиції він може спілкуватися, спираючись на свій авторитет. Тому що він генерал тієї армії, яка вистояла перед навалою. Тому тобто політичних якихось ризиків ви тут не вбачаєте? Ні, навпаки тут політичні плюси.
Ризики, можливо, для нього, якщо він вважає себе політиком або не вважає себе політиком, а ми це не можемо зараз достеменно виставити як факт. Тому я розглядаю виключно через призму користі Україні. Державницька позиція з його боку – так, користь для України – так. А далі ми побачимо. Ще одне призначення. Кирило Тимошенко став штатним радником Рустема Умєрова, міністра оборони України. Сам екс-координатор великого будівництва пан Тимошенко визнав, що працює в міністерстві з 1 вересня і вже набирає свою команду. Як вам таке кадрове рішення і яких результатів від роботи пана Тимошенка на новій посаді нам чекати? Чесно кажучи, це призначення резонансне, насправді. Менш резонансне, ніж попереднє. Але якщо брати за основу медійну складову, як він з медійною складовою працював, і те, що в Міністерстві оборони з медійкою так собі, ну, ми маємо це визнати, комунікація стосовно мобілізації, вона себе не виправдовує зовсім. Тому дамо шанс певній особистості показати себе ефективним, я так скажу, коректно. Я нагадаю нашим глядачам в контексті нашої розмови, що раніше пан Тимошенко обіймав посаду заступника голови Офісу президента. Сьогодні його основний напрямок діяльності – це дійсно медіа та комунікації, а також координація інформаційної політики у Міноборони і побудова єдиного інформаційного порядку денного в силах оборони на час дії військового стану. А у січні 2023 року він написав заяву на звільнення після розслідування Бігус.Інфо, в якому йшлося, що Тимошенко використовував для власних потреб авто «Шевроле Тахоя», який Україні передали для гуманітарних місій. Це накладає тінь на пана Тимошенко, і зараз взагалі його робота саме в Міністерстві оборони може бути якимось певним чином дискредитована. На вашу думку, чи сприйме суспільство все ж таки його діяльність, навіть якщо він буде ефективним? Чи зможе його якісна робота, якщо така буде, якось побороти ось цю тінь? Ну, по-перше, є вже певна негативна, скажімо так, сприйняття певної частини, і вона виправдана, тому що є історія, про яку ви сказали. Але я знову ж почну з того, чим закінчив тезу свою. Подивимося, наскільки він буде ефективний. Якщо він буде дійсно ефективний для комунікації Міноборони, то я в минуле не дивлюся. Головне, що зараз є нюанси з комунікацією з суспільством. Якщо він буде ефективним на цій ділянці, то це плюс. Те, що було раніше, це мінус. Ну, тут все чорно-біле, іншого немає. Почула вашу позицію, пане Олеже. Давайте поговоримо стосовно заяви Ердогана нової про мирний саміт у Туреччині. Він допускає, що там може взяти участь і Російська Федерація. Заявив, що Туреччина готова прийняти саміт миру за участю Росії. Що це таке? Ердоган знову підіграє Російській Федерації, знову грає на боці окупанта чи веде власну гру вкотре? Це намагання, як кажуть філософи, в одну річку війти двічі. Це фактично нікому не вдавалося. Ердоган і Китай, до речі, теж намагається. По логіці української сторони Російська Федерація має бути поставлена перед фактом після того, коли формула Зеленського, формула миру має на увазі, вона буде фіналізована. Тобто всі з'ясують кожен із компонентів, і тоді Росія буде поставлена перед фактом. І тоді Росію мають примушувати до миру, не Україну. Тому що все, що зараз відбувається, це примушення нас до капітуляції. Це дуже неправильна історія. Якщо ми беремо Туреччину, вона апелює до того, що був якийсь позитивний кейс на початку повномасштабного вторгнення. Який позитивний кейс? От який? Декілька знаків запитання і оклику. Не було ніякого позитивного кейсу. І тепер можливо для Туреччини і мінські домовленості то позитивний кейс. Тут же ж ми розуміємо, що сприйняття дещо викривлене, враховуючи те, що Туреччина залишається власне партнером Росії для того тіньового імпорту та експорту, і це факти вже доведені. Тобто, тут же ж ми бачимо подвійну позицію. Питання в тому, що за наш рахунок ніхто в рай не прийде однозначно.
Ми маємо свою позицію. Вона є над українською, тому що завжди до нас робиться закид, що ви україноцентричні, ви про себе думаєте. Ні, формула миру – це не про Україну, не лише про Україну, це про відновлення сили міжнародного права. І це дуже важливо, і по великому рахунку Туреччина має це теж сприймати. Але ж вона хоче знову повернути своє геополітичне, скажімо так, вагоме. Цього вже не вийде, тому що була зернова угода, і Туреччина тоді теж педалювала питання, що там має бути Росія. От зараз немає, вибачте за вираз, ні Туреччини, ні Росії, але ми якось впоралися з цим і впораємося. Тому по великому рахунку, от була прес-конференція президента, крайня, да, як кажуть військові, там було сказано, що формула миру навіщо? Щоб ми задали темп, щоб не з'являлося альтернатив. Тобто будь-який конструктивний момент, він вбудовується в нашу формулу. Там є всі кейси, там 10 питань. Хочеш по ядерній безпеці, заходь в ядерну безпеку, по екологічній, куди завгодно, заходь, але в цьому річищі. І оці всі альтернативні, які зараз уже два, як ми можемо нарахувати, це китайський і знов турецький, да? Вони йдуть в... От якщо корабель пливе, то це торпеди, які б'ють в борти. Вони не враховують наших інтересів в тому сенсі, що ми не будемо розкидатися територіями. Ми маємо зафіксувати справедливий, ні, навіть не так, зафіксувати справедливе закінчення війни. Ні про який мир, ні про яке перемир'я в формулі миру і в нашій риториці від, ну, будь-якому, від громадянського суспільства до президента немає. 100 років, а може й 200, про який мир з Російською Федерацією ми не маємо ні права, ні можливості говорити. Тому все, що хочуть зробити там Туреччина, Китай, це все блюзнірство по великому рахунку. Вони за наш рахунок хочуть вирішити свої питання. Цього не буде.